У Хмельницькій інфекційній лікарні в стані середньої важкості перебувають хмельничани, які в п'ятницю, 23 лютого, їли в одному із хмельницьких барів. Перші пацієнти до нас поступили в суботу, а інші вже неділя, понеділок, і останній пацієнт поступив вчора. Стан їх порівняно з тим, як вони поступали, покращується. Вони всі скаржилися на високу температуру тіла, 38-39 градусів. У деяких була надута, блювота, багаторазова блювота, виражені інтенсивного характеру болі в животі і діарея. Вони всі внутрішньовенні ін'єкції отримують крапельні, тому що явище є інтоксикація, явище обезводнення. То вони будуть у нас ще на дообстеженні і на лікуванні. За словами завідувача відділення Інни Гвоздовської, зараз тут перебуває 10 пацієнтів із харчовими отруєннями. Проте на камеру ці люди спілкуватися не хочуть. Лікарка каже, лікують таких пацієнтів 7-10 днів, залежно від їхнього стану. Ці всі хворі вони відвідували заклад в п'ятницю. І оскільки ми розпитали епіданамнез, то вони різноманітну їжу вживали. Але основним, що поєднує цих всіх пацієнтів, це був салат «Цезар» яєчним соусом, де яйці не проходили термічну обробку. За її словами, пацієнти звернулися в медзаклад в різний час, бо в їхні організми потрапила різна кількість збудника та підозрюють, що це сальмонела. Такі випадки бували неодноразово. І весілля, і хрестини. Були такі масові спалахи сальмонельозу. Сальмонельоз – це досить грізна кишечна інфекція, одна із самих найскладніших. Найважче це могла бути реанімація, відділення інтенсивної терапії. Генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич на брифінгу розповів, чим саме отруїлися відвідувачі кафе, висновки робити рано. Попередній діагноз гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Кінцевий результат буде після лабораторних досліджень, якщо буде хоча б в одного хворого підтверджена який збудник, значить такий діагноз буде. Заклад громадського харчування, де 23 лютого їли теперішні пацієнти Хмельницької інфекційної лікарні, зачинений. Виконувач обов'язків начальника управління за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області Віталій Носатов каже, його зачинили на час досліджень взятих тут проб – продуктів, питної води, змивів та обстеження 11 працівників бару. Видано розпорядження про тимчасове призупинення закладу на 10 робочих днів. За його словами, такі дослідження можуть тривати і довше 5 днів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.